Присвята і поклін моєму батькові Кузьмі Гуменному. Жашківські четверги. Частина перша. З оповідань із метричної виписки знаю, що моє народження припадає на 23 березня старого стилю 1904 року у селі Жашкові на першій дачі. Отже, на першій дачі жив колись мій прадід Григорій Гуменний по вуличному Гуменюк. Чи він, чи його предки були вихідцями з Волині, де існував якийсь предок Гуменний, який і був причиною того, що я Гуменна. Так було в записах і документах, хоч по вуличному звали нас Гуменюками. Я з тим прізвищем Гуменна пішла в світ. Прадід Григорій мав 3 синів. Мабуть, він був не лише один із нащадків приходця з Волині, бо дуже часто чула я, що Гуменюків у Жашкові пів села. Вони вже навіть не вважалися нашими родичами. Хати тієї, де вродилась моя особа, я вже не бачила, а тільки місце, де вона стояла, та комін із піччю. Але була ще клуня, що вже теж розвалювалась, та запущений, здичавілий садок. Вже за цим садком починалися городи, що простягались аж до річки. Колись один суцільний прадідів, тепер він був поділений на смуги – Іванів, Ларіонів, наш і тітчин Тодощин. Отаким застала я своє місце народження, оце сюди ходили ми з мамою ціле літо до городу. Садити, сапати, підгортати, копати картоплю й буряки, збирати мак, цибулю, ну, словом, робити усе, що треба на городі. Оце тут мало бути моє дитинство. Звідси мала я пройти цикл сільської жіночої долі, вийти заміж, чи може зостатися невідданицею, як тітка Мотря, Ларіонова сестра. Тут було б моє місце, бо в цій хаті, на цій садибі мав жити мій батько. Це був його наділ від діда, але батько мій не захотів тут жити. Оженився Кузьма з хуторянкою Дарією Кравченко. Цей хутір, де виросла моя мама, був цілком відмінний від того за Троянами. Коли Гуменюківський хутір був скіцький, то мамин – кравченківський, трипільський. На Гуменюківському хуторі було багато ожередів, товару, коней, возів. Звідусюди випирався сільськогосподарський реманент, а про сад чи хоч якийсь садочок не подбали. Хоч хата на цьому хуторі була велика, але якось не було де себе приткнути, тому я не любила тут і дня бути. Зате на хуторі у Кравченків було надзвичайно затишно і притульно. Тут не було розмов про багатство, хоч і тут також працювали зранку до пізньої ночі. Ніколи ніяких наймитів не було, все самі обробляли. Але й ніколи не дійшли до більшого, як 15 десятин землі, тих самих, з чого починався цей хутір. Тихі, скромні, нездібні до хитрощів та брехні. Не було хазяйського гармидеру в подвір'ї, а був справжній хутірський затишок, оповитий гойними садами та осокорами. Осокоровою алеєю, власне, і починався цей хутір. Вона приводила подорожнього з широкого тракту вглиб оселі. Хоч же і тут аж гуло від населеності, але все було якесь веселе. Корови й телята приходили до жолоба біля криниці з журавлем. Тут і гуси, і індики з розпущеними хвостами, і коні. Тут і собака поміж ними гасає задертим хвостом та непотрібно гавкає, хоче дати знати, що й він тут є.